Всім привіт! Цей епізод знову для початківців. Текст цього епізоду, цього випуску, на моїй сторінці «Buy me a coffee». Давайте поговоримо про неприємні ситуації. Як я загубив ключі? Я прийшов додому і хотів відчинити двері. Але я не міг знайти ключі. В моїй сумці не було ключів. Я почав переживати. Я почав нервувати. Я шукав ключі, але я не міг їх знайти. Мабуть, я загубив ключі. Я почав шукати на вулиці. Я дивився на землю. Де я міг їх загубити? Мої ключі могли знайти інші люди. Можливо, якась погана людина знайшла мої ключі. І ця людина може зайти в мою квартиру? Тепер мені треба поміняти замок. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових випусках.